Чепівській загальноосвітній школі відбулись інтерактивні веселі старти під назвою «Обери спорт для себе». Учні не лише змагались на звання найспритнішого, а ще й малювали та демонстрували свої знання в галузі спорту. Захід відбувся в рамках святкування Олімпійського тижня, який, в свою чергу, приурочений до Дня фізичної культури. Учнів початкових класів розділили на три команди. Як хлопці, так і дівчата, прослухавши інструкції та правила змагань від досвідчених спортсменів, одразу перейшли до першого етапу веселих стартів – естафети. Ми проводили і в 8 школах, також ми проводили в інтернатах протягом літніх канікул у Рибаківці, у дитячому таборі «Орлятко», також в Одеській області проводили. Тобто плани є постійне пропагування здорового життя і спортивного руху. Для учнів Степівської школи захід такого формату – новина. Перший раз проводяться. А так, взагалі, ми проводимо різноманітні змагання на районному рівні, на обласному. Регулярно діти участвують в естафетах, змаганнях різного роду, там волейбол, футбол. Основний ухил організатори зробили на фізичні вправи та конкурси. Одним з факторів відбору кращих стала вікторина. Питання здебільшого стосувалися спортивної тематики. Привіть дітям з маленького віку іменно любов к активній житті, любов к спорту, к правильному здоровому образу житті. Для дітлахів, які не брали участь в естафеті, організували конкурс малюнків, після чого перейшли до урочистостей. Мені хотілося б таких мероприятий побільше, щоб кожен рік був, і щоб ми могли бігати, стрибати, розвивати свої мишці. Мені дуже подобалось прийняти участь в цих спортивних іграх, я дуже рад. Ну, було дуже весело, мені дуже сильно сподобалося, ігри дуже весело проведені були. Організатори запевняють, що навіть коли Олімпійський тиждень закінчиться, веселі старти в різних школах міста та області триватимуть. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.